рота вогневої підтримки наша. Турується до оборони. Виїжджає туди направити. Бахмут, як кажуть, наша фортеця. Це наше місто. Ми почали копати там два міста. Почали крити, зараз сховалися. Посипати. В підвалі там? Так. Да. Подивитися? Підемте в підвал. Да. Давайте, да, давайте зробимо фотку. Давай, що тут було. Ну, нельзя, будем сказать, что це постановка самой Києва. Да. Бригада ніколи не відсиджувалась позаду. Бригада завжди на найбільш важких напрямках. Це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це одна історія. Зрозуміло, Херсонщина, ну, це захоплення наша сторінка. Як сказав один із моїх начальників колись, не наступав, не воював. Наша бригада понаступала, тепер я сміливо всім кажу, що ми дійсно воювали. Ну, Бахмут також. Вся країна зараз за ним спостерігає. Тобто бригада знову на найбільш важкому напрямку і виконує свої завдання. Наносимо втрати, отримуємо визначені рубежі, ну і саме головне, створюємо умови для переходу в наступ. А ці люди тут вже півтори місяці, вже майже два місяці. Два місяці. Майже два місяці, ще посміхаюся. Куди виступаєш, да, з позитивом? З позитивом з бою вже виходиш. Я не можу дозволити собі емоцій. Можливо, десь після війни дозволю. Зараз я не можу собі дозволити емоцій. І своїм командирам, які певним чином починають там реагувати емоційно на втрати, ну, впливає на них. Ми не можемо, командир не може бути емоційним. Спокійно робиш свою роботу. Під прикриттям артилерії роботи? Артилерія, міномети, вертольоти. Ну, да. Стараються підійти групами, під СП. Мелкими. Вони йдуть, хлопці їх вбивають. Йдуть наступні, вони їх вбивають. Втрати у противника реально дуже великі. Те, що підтверджується зйомками. Зверху воно, ну, навіть за сьогоднішній день, там, тільки то, що я зверху побачив, вже близько 20 чоловік противника там лежить. Якщо брати по всьому фронту, те, що ми не бачимо, ну, але йдуть. Йдуть і не зупиняються. Щось їм тут треба в Бахмуті. Холодильники. Стирали. Сили, мабуть, беру знову-таки в спілкуванні з підлеглими. При тому, що багато людей вважають, що робота з людьми важка. Але ну, всю свою службу я був командиром, тому всю службу вчив, займався, спілкувався з людьми. З одного боку вони багато сили забирають, а з іншого боку і надихають, коли бачиш результат своєї роботи і що люди за тобою йдуть. Спочатку людина приходить, вона від кожного там бабаху шарахається. Ті, хто вже трошки повоювали, вже знають, де наші, де не наші, стріляють, як що прилітає, куди які уламки долітають. Ну, це досвід. Зараз ми відчули, що ми їх бити можемо, успішно можемо бити, відчули, що вони можуть. Тому тепер ми не сумніваємося, що ми переможемо. Головне, щоб всі цілі, живі, доїхали додому, бо нагороди великі дома чекають. Ну, у нас дійсно багато солдатів-героїв. Можна розповідати про те, як люди з пораненнями повертаються до строю, коли командир отримує поранення в шию, його евакуюють, витягають той уламок, він перебінтувався і повертається до строю. Ну, саме на таких людях воно і тримається. І саме такі люди принесуть нам перемогу. Важко, дійсно важко, але... Але війна, її треба воювати. Ніхто, крім них, це робити не буде. Тому що правильно кажуть, ну, наша земля. Слава Україні! Героям слава!